Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 21 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Три мікрорайони Хмельницького залишаться сьогодні без води. Призупинять водопостачання у Дубове та тиск понизять у центральному та східному мікрорайонах міста. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде через ліквідацію аварії на магістральному водогоні на вулиці Козацькій. Води не буде з 10 ранку до 8 вечора. Конфіскували собаку та наклали штраф у розмірі 51 гривня хмельничанці, котра не дотрималась правил утримання домашніх тварин. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Собака покусала перехожого, після чого чоловік звернувся по допомогу до медиків. Про це повідомила прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Каже, в минулому році Хмельницький міськрайонний суд розглянув 12 аналогічних справ. Цього року таке порушення зафіксували вперше. У провадженні Хмельницького міськрайонного суду дійсно перебувала справа відносно мешканки міста Хмельницького, яка допустила безконтрольний вихід домашнього улюбленця, а саме німецької вівчарки, поза межі господарства, яке було відповідним чином огорожено. В результаті цього тварина покусала перехожого. Судом було визнано мешканку міста Хмельницького винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 154 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме це порушення правил утримання тварин та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу та конфісковану тварину. Сьогодні інспектори Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, працівники соціального захисту та поліцейські відвідують село Гвардійське Хмельницького району з метою профілактики пожеж. Начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гричанюк повідомив, інспектори заходитимуть до жителів села та пояснюватимуть, як уникнути загорянь, як правильно користуватися пічним опаленням та електричними приладами для обігріву помешкань і не порушувати правила пожежної безпеки. Жителям Гвардійського роздаватимуть буклети та газети з роз'ясненням важливості дотримання правил пожежної безпеки при пічному опаленні і користуванні електрообігрівальними приладами. За словами Віталія Гричанюка, від початку року в області сталося 118 пожеж, в яких загинули 12 людей. За його словами, 40 пожеж сталося через необережне поводження з вогнем, 34 – через порушення правил облаштування та експлуатації печей, 26 – з причини неправильного монтажу та використання електроприладів. У Хмельницькому районі, каже начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС в області, від початку року провели профілактичну роз'яснювальну роботу у 6 селищних радах та об'єднаних тергромадах Хмельницького району. До кінця року планують навідатися в кожну сільську і селищну раду та ОТГ Хмельницького району. У місяць такі рейди рятувальники проводять у населених пунктах 2 сільських чи селищних рад або об'єднаних територіальних громад. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці, М-12 Стрій-Знам'янка та в обласному центрі поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 56 разів, порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 25 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 600 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. Банери «Критичний дизайн» з такою назвою відбудеться виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні в 17-й годині херсонський художник Семен Храмцов представить роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 13.30. До побачення.